Всім привіт любителям агротеми. І так, настраюю я свою картоплесаджалку, верніше не свою, це я її позичив у свого дядька. Вона вже в нього десь більше 5 років, напевно. Це я вже йому удосконалював зразу. Він її в землю таку встромив, в нього мототрактор. Мототрактор поїхав, а вона залишилась на місці. Так, ну це теж обварювалося, усилювалося. Переробив кронштейн, ось це іменно. П'ятачок, тому що там на його мототракторі трохи не такий він йде. Вирішив вирівняти ось цю колію. Бачите, трохи зміщені колеса наружу для посадки картоплі. Зараз стоїть тут у мене колія на 60 і я хочу поставити на 50. І як бігав з бороною, я колію міняв, пробував більше, менше, як буде йти. І коли була на колія на 50, щось трісь. Думаю, що ж це тріщить таке, блін, зразу поміняв назад. А як поміняв, то дивіться, бачите, що тріскало? Обортові редуктора, ці ковпачки поспилювало, блін. Брат мені підігнав ось пластикові, і зразу їх міняю. І так, переставляю колеса, колію на 50. Ух ти, сьогодні у нас 24 квітня, а пустився сніг. Да, ця весна, звісно, не така, як всі. Бачите, який сніжок пролітає? «50». От, і тепер колесо йде, ну, практично. Колесо картоплесаджалки йде за колесом мотоблока. Ну, тепер до настроєк картоплесаджалки треба її у землю встромити. І побачимо, що і які боки повилазять. Зробив я кілька рядків картоплесаджалкою і, як видно, вона обросла металом. Мотоблок важкий, переважує. Потрібно нажимати на ручки, донизу її прижимати. Ґрунтозацепи, якщо не прижимати, можуть пробуксувати. Далі забув вам показати, як я цього пацієнта лікував. О! Бачите, який заводський брак. Заклеїв лейкопластиром. Туди ніяка ні пилюка, ні грязь не попадає, повітря свободно проходить. Поки це тимчасове вирішення проблеми, в подальшому, звичайно, буду робити так, як і всі, в пробку вирізати сапун. От, а лейкопластир, звичайний автомобільні аптечки, заклеїв тимчасово. Далі. По картоплесаджалці буду збільшувати ось цю відстань, тому що це не годиться до одного місця. Треба, щоб картоплесаджалка добре тримала колію. І наварювати на тому кінчикові зубець, для того, щоб вона врізалася. Приступаємо до роботи. Для сошника випиляв отаку птічку з ресори. Так вона виглядає. І зараз я її отак от оп, і обвару. Роботу по модернізації картоплесаджалки завершено. Тепер кронштейн кріплення буде виглядати ось так до мотоблока. Ну і в якості кріплення вже до самого мотоблока буде використовуватися сцепне від оборотного плуга. Так виглядає рідне сцеплення, воно сюди не підходить. Плюс за допомогою цього кронштейна зміщується центр ваги на центр осі коліс мотоблока, тому що мотоблок важкий, переважує цю картоплесаджалку. Для цього я його і робив. Сошник обзавівся от таким клювом, блистить, як у кота, самі знаєте що. Також доварив по 3 см довжини йому, тому що картоплина, коли падала,
уже вона падала на землю, яка звідси засипалася. Трошки додав. Повинно бути все good. Ставимо все на картоплесаджалку, монтуємо, ну і вже покажу в зібраному вигляді. Ось стільки я металу догружав картоплесаджалку для того, щоб її зрівноважити. 10-15 і рельса 10 кг, всього 35 кг. Я зробив кронштейн. Тепер картоплесаджалка змістилася назад і якби центр ваги повинен був зміститися ближче до центру осі мотоблока. Але не так гадалося, як бажалось. Далі картоплесаджалку зміщувати нераціонально, тому що збільшується відстань до руля. Зараз покажу. Чим далі картоплесаджалку зміщувати назад, тим далі нам доставати до руля. Прийдеться все одно якимось куском желіза догружати її, для того, щоб вона зрівноважилася. Ну, а так уже, звісно, набагато приємніше працювати. Я сподіваюся. Залишилося це все діло загнати в землю і протестувати. Не втримався, я зробив 3 рядки ввечері, попробував, прийшлося додати рельсу для противаги, все одно не вистачає цієї довжини кронштейна. Ну, тепер будемо пробувати саджати. Заводимо чудо-трактора. Заводись. Завершив я садити картоплю. Отак в мене це все діло вийшло. У мене йде посередині города стежка, звідти сітка, звідти взагалі колюча проволока напроти. Попробував отак поперек, ні кібі, ні фені. Що робив поперек, тому що як дощі в мене ось там яр, якби спуск, і може вимивати картоплю, і вода збігає. Хоч би якби поперек, вода буде затримуватися в рядках. Ну а з цього боку попробував повздовж, садити набагато легше. Але побачимо, як буде там унизу після дощів. А там біля вишні хотів форсанути, показати, як я катаюся верхи на мотоблоці, а картошка взяла і заклинила картоплесаджалку. Роботу зроблено, картоплю посадено. Будемо чекати гарного урожаю. Всім бажаю міцного здоров'я, удачі, всього найкращого. З вами був Юрій Федоренко. Пока-пока.